Медики Кривого Рогу тісно співпрацюють із своїми іноземними колегами вже на перший рік поспіль. Один із видів такої взаємодії – надання матеріальної допомоги лікувальним закладам міста. Так, зокрема, 14 липня гуманітарний вантаж з Німеччини від давнього друга криворізьких медиків доктора наук Євгена Кляйна отримали 10-та та 3-я міські лікарні. Для останньої такий гуманітарний вантаж – перший. Плідно співпрацюємо з нашими німецькими колегами. Ми отримали гуманітарну допомогу. Це 46 функціональних ліжок, матраси, прикроватні стільці, кроваті, ходунці, реклінатори, інша медична продукція, за що вдячні як і німецьким колегам, і нашим міській владі за допомогу в розмитненні вантажу, і благодійним організаціям, які з нами співпрацюють. Вже до кінця тижня отримані меблі планують розподілити між неврологічним, ендокринологічним, хірургічним та терапевтичним відділеннями третьої лікарні. Зокрема, перші 6 ліжок того самого дня встановили у ендокринологічному відділенні. Вони зручні як для пацієнтів, так і для персоналу, зазначила заввідділення Ірина Жданова. Ми отримали функціональні кровати, які дозволять нашим пацієнтам більш комфортно знаходитися в нашому відділенні. Коли у нас є тяжкі хворі, функциональная кровать нам очень поможет в их уходе, удобнее ее и переслать, и удобнее пацієнта перевернути. У свою чергу місцева влада продовжує оновлювати будівлі закладів охорони здоров'я міста. Невдовзі капітальний ремонт має розпочатися і у третій лікарні. Декілька років тому місто прийняло рішення, були звернення відповідні до депутатів обласної ради, і на баланс нашого міста для того, щоб наводити порядок, ми забрали в тому числі і третю міську лікарню. Є на цю лікарню плани стосовно капітального ремонту, тепломодернізації приміщень, будівель. Це стосується і поліклініки, або зараз правильна назва – консультативно-діагностичний центр. Це відділення фізіотерапевтичне. Для створення проєктної документації та власне виконання ремонтних робіт у медзакладі планують залучити кошти з міського бюджету. Кузьма Шишкін, Арчіл Сванідзе, Андрій Яковлєв, Перший міський.